Вітаю, я Лариса Волошина, а це програма Джемаат Лайв. Сьогодні я запросила Сулеймана Мамутова, члена постійного форуму ООН з питань корінних народів, і ми будемо говорити про оці події, про які обговорюють всі. Це і про світ, і про те, що відбувається в Україні, про весь цей загальний дискурс. Але очевидно, що ми будемо робити це саме в кримському контексті. Тож дякую, що ви доєдналися, дякую, що дивитеся, а ми починаємо. Пане Сулеймане, вітаю вас. І от перше моє питання, воно стосується того, що обговорюють всі. Мається на увазі оці перспективи, вже дають відсотки, вже я чула 15%, ні 40%, ні немає шансів, але тим не менш говориться про те, що Україна може буквально в швидкому майбутньому отримати гарантії безпеки на кшталт гарантій НАТО, або чи то навіть натівські гарантії, на свої вільні контрольовані території, але ці гарантії не будуть розповсюджуватися на території окуповані. І от тут я чую, що багато українських експертів, багато українських медійників говорять про те, що це означає фактично відмову від території, що, мовляв, це якась така проміжна капітуляція. Тобто думки розділилися. Одні кажуть, що це диво і це чудово, а інші кажуть, ні-ні-ні, це от якраз кошмар, китайський сценарій. По-перше, що ви думаєте щодо цих розмов? Як ви розглядаєте перспективи цього рішення? А по-друге, а якби це сталося, то що? Вітаю, дуже дякую за запрошення. Дійсно, на сьогодні активізувалися ці розмови, і ми бачимо, що співпало дуже багато подій, де є готовність. Звісно, що з українського боку, мені здається, вона вже теж назрівала певний час. Але щодо цього співпадіння, по-перше, ми маємо ситуацію, де президент Сполучених Штатів Джозеф Байден відмовляється від перегонів на посаду, від переобрання. І одна з причин, яка може цьому сприяти, цьому сценарію, це там, де він захоче залишити за собою певний спадок, щоб про нього не говорили як про президента, який на геополітичному фронті відчуває або терпить невдачі. Це і певні питання того, як американський уряд там розв'язував питання ковіду, це і відхід контингенту армії з США з Афганістану. І тому на тлі всього цього, зважаючи на те, який є портрет і яка є сама постать Джозефа Байдена, зараз дійсно виглядає досить ймовірним, що він дослуховується і вже є підтвердження з преси американської, що це розглядається як варіант. Друге, ми маємо нового генерального секретаря НАТО Марка Рюте, який є дуже-дуже потужним прибічником, союзником і тим політиком, який від самого початку і повномасштабного вторгнення і до цього підтримував Україну. Тут є декілька моментів, чому він так робив. Ми можемо згадати і про справу, і про інцидент або акт терористичної збиття літаку, де було багато громадян Нідерландів. Тим не менш, Марк Рюте сам по собі є політиком, який дуже чітко розуміє, що таке от саме політика в Європі. Він дуже добре розуміє, він є дуже досвідченим політиком, він дуже добре розуміє небезпеку, яка виходить від Росії. Це зараз привілей, який має не кожен політик в Європейському Союзі. І от співпадіння цих факторів, бажання адміністрації президента залишити певний спадок, прихід нового генерального секретаря, який, до речі, дуже добре відомий, дуже добрий такий дипломат, майстер компромісів. Йому немає різниці, яка буде далі адміністрація. Він досить непогано вибудував стосунки навіть з попереднім президентом Сполучених Штатів. І тому дійсно на сьогодні виглядає, що цей сценарій є досить ймовірним. Хоча ще буквально деякий час тому ми навіть не могли собі уявити, що буде такий сценарій. Щодо того,
Як це сприймати? Я би більше виходив з позиції такого прагматичного реалізму, де обидві сторони у цій загарбницькій з боку Росії війни, і українська армія, і російська армія, вони не можуть просунутися, або немає можливості якось сильно змінити ситуацію на фронті. При цьому очевидно, є втома в солдат в українській армії, і це теж і це логічно. Є певні проблеми, що пов'язані просто з тим, як можуть або не можуть люди відновлюватися. І тому треба прийняти реальність, що зараз не може жодна зі сторін змінити ситуацію на фронті. Хоча, знову ж таки, за умови триваючої підтримки Китаю, Північної Кореї – це ще питання. Можливо, насправді є ризик того, що Росія буде продовжувати так само тиснути, а з нашого боку, чи будуть союзники України західні продовжувати такий самий рівень підтримки, це може викликати питання, бо там теж є свої виборчі процеси і пов'язане з цим, як би ми не хотіли цього визнавати, певна можлива втома в деяких країнах і бажання цю війну завершити швидше. Але стосовно визнання чи невизнання, чи це сприймати як поразку, якщо ми розглядаємо цей сценарій, я в цьому дуже сумніваюся. У нас завжди є приклад все-таки окупації Балтійських країн, де відповідно до політичної декларації, яка тривала аж до самого розпаду і демонтажу радянської системи, не було визнання цієї окупації ключовими західними союзниками. І, в принципі, я не бачу, щоб сучасне міжнародне право і та позиція, яку взяли ключові гравці США, Євросоюз, вони не зможуть від цієї позиції зараз так легко відмовитися і мовляти Україну змиритися з фактом окупації. Це цікаво, що ви згадали країни Балтії, тому що з одного боку насправді було визнання, що вони окуповані. І навіть Сполучені Штати утримували, зберігали посольства, будівлі посольств, коли окупація закінчиться. Але як би не слабшав Радянський Союз, ніякого сприяння деокупації з боку тих самих країн, які не визнавали факт окупації країн Балтії, не було. Але що стосується Німеччини, члена НАТО, от якраз тут все відбувалося. Коли ми говоримо про те, що на сьогоднішній момент Україну підтримують, ми маємо розуміти, що Україна не частина цього клубу. І тому ця підтримка, знаєте, з жалості, справедливості, ще щось. Вона може тривати добре 5 років, 10, не 50. Ніхто не буде 50 років витрачати мільярди, щоб підтримувати економіку, яка не може працювати, бо кожен день летять ракети. А от якщо це країна НАТО, і зброя інша, і гроші інші, і сприяння відновленню територіальної цілісності інше. Але знаєте, от я просто, ви коли згадали про Афганістан, я чому так посміхалася, бо в мене виникла прям конспірологічна теорія, чому Байден може наважитися. Тому що коли ми говоримо про виведення американського контингенту з Афганістану, ми будемо забувати, що це така падляна Трампа. Коли Трамп вже програв вибори, він домовився, що протягом 4 місяців будуть виведені війська. Тобто він вже знав, що він не президент. І він прекрасно розумів, що строк, про який він домовляється, дуже короткий, що наступний президент почне свою каденцію з катастрофи. Фактично, що і відбулося. Тому Байден... Але це так, не єдине питання, яке адміністрації президента Байдена довелося розв'язувати. Насправді, але це якраз це те, що йому залишив Трамп навмисно. Трамп знав, що він вже не президент, і він розумів, що він прекрасно розумів, що він робить. Так от, тут в нас виникає наступне питання. Все ж таки, все це смішно, але Крим. Як ви думаєте, скільки буде тривати, наприклад, оця ситуація? Тобто ми говоримо, що з точки зору розподілення сил, Україна, якій вдалося стримати оце цунамі російське, так, ми не можемо йти вперед, але питання стоїть зараз не про вперед.
Питання стоїть про те, як довго ми будемо стояти на лінії розмежування, як довго буде тривати допомога, як довго в нас будуть ресурси, скільки ще десятків років ми можемо там стояти. Але тим не менш Україна втримала. І от ми говоримо, що має щось відбутися. Україна добре, вона отримала підтримку, вона отримує як член або країна, які дали гарантії, вона отримує зброю, може там виробництво, ще щось, але території залишаються окупованими. От ми говоримо зараз про Крим. Як довго Крим буде окупований? Бо Східна Німеччина була окупована 40 років. Я думаю, тут важливо розуміти, що зараз давати якісь прогнози, це будь-який прогноз, це буде просто як ми тичемо пальцем у небо, але ми можемо передбачити, якщо за такого сценарію, що території України, які перебувають під контролем уряду України, отримують гарантії безпеки від НАТО або від Сполучених Штатів, окупація, очевидно, триватиме ще, умовно, роки. Скільки саме, нам невідомо, який далі буде розклад сил в цьому рівнянні, чи будуть продовжуватися санкційна політика, чи буде вона більш жорсткою, чи будуть посилюватися санкції, чи буде надалі політика Заходу сприяти послабленню максимальному Росії на всіх фронтах. Яка буде політика до Китаю, і чи буде в такій конфігурації Китаю надалі вигідно підтримувати Росію, чи ні? Тоді Китай вв'язується в холодну війну. Фактично проти Заходу, якщо він підтримує Росію, він може просто збіднішати. Він і сьогодні в цій війні, як ми знаємо, але ті самі китайські компанії, багато з них відмовляються від співпраці або роблять це дуже в тіньовий спосіб з Росією, тому що вони бояться цього, похідного ефекту від санкційного режиму. Але що стосується Криму, тут треба просто визнати, що за цього сценарію окупація може тривати, і це така сумна реальність, і 10, і 20 років, а може і 30. Ми ніколи не знаємо, коли відбудеться цей момент, коли Росія стане абсолютно слабкою і не зможе якось далі підтримувати життєдіяльність, умовно, своїх систем, або які почнуться внутрішні процеси в Російській Федерації при цьому. Тому ось цей сценарій, де нам треба готуватися, і постає питання, а що тоді робити далі Україні, українській державі, що робити корінним народам, зокрема, що робити кримськотатарському народу за такого сценарію? Чи можна до нього підготуватися? Це важливо, і саме це ми і будемо обговорювати, тому що якщо ми говоримо, що так, за такого сценарію гарантії, дійсно, це може окупація територій, зокрема Криму, тривати 20, 30 і так далі років, поки Росія не послабшує. Але тут же завжди залишається питання, якщо немає цих гарантій, і Україна не має можливості відновитися, відновити армію, здобути нової зброї, все проче, будучи захищена на певний період, то чи буде ця окупація тривати менше? То це ж теж велике питання. Я хочу подивитися, дивіться, тут ми знову повертаємося до того, що насправді, це щодо санкцій, чи будуть вони тривати, але давайте подивимося на це з точки зору того, що говорить Офіс президента, і, зокрема, президент Володимир Зеленський, тому що той план перемоги, який одних не вразив, як нам пише західна медіа, що нічого нового, звісно. Тобто пункту про те, що ми пускаємося в гапак з присядкою і беремо Москву за 3 дні, там нема. Не впечатліло воно американських чиновників, нічого нового. Але ті пункти, які ми чули, які нам опублікував Financial Times, це якраз гарантії. Це перший пункт. Справжні гарантії. Друге, це інша зброя, інша номенклатура зброї, інша якість, інша кількість, сучасна. Більш сучасна зброя в інших об'ємах, якою Україна може користуватися на свій розсуд. Третім пунктом було санкції, плюс вторинні санкції, санкційний період, продовження санкцій до моменту звільнення всіх українських територій. Тобто це проголошується. І четвертий пункт, там значився в цьому плані миру про те, що необхідна економічна підтримка на розбудову, відновлення
першу чергу сучасного військово-промислового комплексу. Слухайте, ну я розумію, що це нічого нового, але ну непоганий план. І тому от давайте послухаємо президента, тому що події останніх днів і якраз приїзд нового очільника НАТО, все це нас змушує бути більш уважними до політичних заяв. Ми говорили сьогодні щодо українських потреб у ППО та у додатковій взаємодії з сусідами. Ми бачимо, як, зокрема, на Близькому Сході вдається захищати життя людей завдяки єдності союзників. Спільне збиття іранських ракет нічим не відрізняється від збиття російських ракет, від збиття іранських шахедів, які поєднують російські та іранські режими. Більше рішучості партнерів в нашому регіоні – це те, що потрібно, щоб покласти край російському терору. Ми будемо і надалі переконувати наших партнерів. НАТО вже прийняло рішення підсилювати протиповітряну оборону на східному фланзі, щоб усі члени Альянсу мали можливість захищати свій повітряний простір. Ну і, звичайно, це важливо для НАТО в цілому. І ось чому союзники продовжують консультуватися тісно у зв'язку з цими ситуаціями. І керівництво НАТО, я можу вас запевнити в тому, що буде продовжувати працювати з керівництвом країн Альянсу над забезпеченням ефективної протиракетної оборони. Ну, от ми почули, мова йде, я так розумію, про спільне збиття ракет, принаймні в перспективі. Не просто про дозвіл Україні щось там збивати і бити, але спільне. Але ж ми розуміємо, що якщо дійсно той сценарій, оце надання гарантій буде таки втілений в життя, це означає, що Україна теж припинить бити по всіх цих об'єктах, військових базах в Криму. І отут є велике питання, тому що в Криму, як показує статистика і як показують правозахисники, величезна кількість людей, які підтримують ЗСУ. Величезна кількість, до речі, щотижня. Карних справ за підозрою в підтримці ЗСУ. Тобто люди чекають. І от як тепер бути з цими людьми? Це ж певна фрустрація. Виглядає так ця історія, що нібито Україна заради власної безпеки прям залишила вас на поталу. Хоча ми говоримо, що наявна ситуація на сьогоднішній момент в силу причин і затримки зброї, і впертості Росії, бо так не воюють, як вони це роблять. Ну, жоден воєначальник такого би не робив. Стільки тисяч життів за якісь розвалини якогось села, ну це божевілля, але вони це роблять. І от що нам робити з цим? Тому що мешканці на окупованій території, от вони їх саджають, їх засуджують за підтримку ЗСУ, яке нібито не прийде, ніколи не прийде. Ну, таке враження, що люди дарма це робили. Сам факт, що на окупованій території є такі приклади опору, підтверджую ще раз, що це є окупована територія, що за 10 років вона не інтегрувалася в російський простір, як би Росія не намагалася пришити. Щодо людей, дуже важливе питання, мені здається, це треба розглядати в тому, що українській державі варто, і навіть за сценарію, де вона не отримує гарантії безпеки, докорінно переглянути взагалі свій підхід і своє бачення, візію, стратегію до того, як ми комунікуємо, як ми продовжуємо підтримку своїх людей на окупованій території. Якщо зараз ми говоримо про Крим, і тут для мене постає питання того, що може зробити Україна. Звісно, що необхідно програми, які би сприяли інформуванню, освіті, але це все теж виглядає більш такими інструментами, знаєте, тактичними. Але при цьому я вважаю, що стратегічно зміна ось цієї докорінної візії, вона означає визнання як мінімум того факту, що Україні потрібно, так само як зараз йде риторика з НАТО і Заходом, і цей план перемоги, так, він фактично задає певну рамку і дискурс. Він надає свіже повітря
Плюс тут є повага. Що ви хочете, як вам буде краще, давайте обговоримо. Тут же ж І теж... є ініціатива України Угу. з окупованими територіями. Зараз я буду говорити лише, звужу до Криму. З окупованою територією, з тимчасово окупованим Кримом, у нас є певні такі базисні точки. Є міжнародне право, є західні країни, і більша частина світу, дуже важливо тут мені зробити коментар, більша частина світу, не лише західні країни, не визнають окупацію, тому що є принцип територіальної цілісності і непорушності кордонів і суверенності. Але до цього Україні варто було посилити свою позицію. Як можна посилити позицію у випадку з Кримом? Це коли Україна каже, що так, є певні непорушні принципи міжнародного права, і тому ця територія аж до її визволення і відновлення нашого контролю буде вважатися окупованою. Ніхто не має визнавати окупацію. І я не вірю, що масово це станеться. Водночас Україні важливо казати про те, що окупація є в тому числі незаконною через те, що це порушує право на самовизначення корінних народів, яких Україна визнала. І тут складається досить проста арифметика, де є визнана суверенність України в її кордонах станом на 1991 рік. І те, як Україна вирішує надалі і проводить свою політику, в тому числі, або в першу чергу, щодо корінних народів, це є дуже важливим, тому що тут є першим слово України. Україна визнала корінні народи, і Україна в 2014 році постановою Верховної Ради визнає право кримськотатарського народу на самовизначення. Вона приєднується до тих міжнародних інструментів, які вже певний час діяли, до Декларації ООН з прав корінних народів. Тобто дуже важливо підсилити, задати нову рамку, новий дискурс того, що Україна не лише відстоює свої кордони, Україна також захищає корінний народ. Це важливо не просто тому, що це підсилить позицію України. Я впевнений, що це важливо для української держави персе, з етичного точки зору. Позицію Росії, тому що це виводить Крим як територію, суперечки між державами Росії і державами Україна. Це стає абсолютно інша історія. Це Україна не є навіть стороною конфлікту, яка щось хоче, і має вона право на Крим чи не має. Це питання в тому, що Україна захищає унікальний народ. Що Україна говорить про землю унікального народу і про єдину колиску, де цей народ може відновитися після геноциду радянського, відродити свою культуру. Але ж для цього ми говоримо, в принципі, це ж абсолютно... Тобто, фактично це закриває... Давайте так підсумуємо. Такі люди, як Дональд Трамп, не зможуть сказати, що в Криму вже всі русські. Оце вже, якщо оця позиція, в нас є корінні народи, і в нас є територія, на якій ці народи винищувалися, і Росія їх винищувала, Радянський Союз їх винищував, а Україна є країною, яка хоче їх збереження і відродження, то фактично вже говорити про те, що Крим, може там багато росіян, це вже буде не дуже коректно. І Ілон Маск в тому числі. Бо тоді ці люди стають фактично колоністами, імперцями. Це не дуже красиво. Навіть коли був прийнятий закон про корінні народи, ми пам'ятаємо дуже яскраву і роздратовану реакцію Російської Федерації на всіх рівнях. Від президента Володимира Путіна до Медведєва. Всі, хто міг, прокоментували цей закон. Це було не просто так. Це дійсно було відчутно в світовому дискурсі, що трохи починає змінюватися оптика від лише захисту кордонів і відновлення суверенітету на цій території до людей і до захисту народу від фактично смерті або того, щоб його вбили.
Ну так, ну до речі, слова про етноцид були якраз проголошені в тій постанові Верховної Ради ще в 2014 році, в березні 2014, коли це буквально там в одному реченні Росія, країна-окупант, окупує Кримську. Ну, Крим, це ж була постанова про окупацію Автономної Республіки Крим. І там же було сказано про кримсько-татарський народ і про його загрозу його існування як народу, як суб'єкту. До нас доєднується Ісмаїл Рамазанов, колишній політв'язень, нині військовий ЗСУ, людина, яка пішла оборонити нашу землю, пішла дати відсіч російському окупанту. І, пане Ісмаїле, я вас вітаю. Чи чуєте ви нас, пане Ісмаїле? Добрий вечір. Так, Добрий вечір, так, дуже рада вас бачити. От ми тут обговорюємо в студії з паном Сулейманом Мамутовим оцю історію, взагалі ситуацію деокупації Криму, того, що це питання російсько-української війни, воно почалося з Криму. І очевидно, ніхто з нас не сумнівається, що воно має бути закінчено деокупацію Криму, ніяких інших сценаріїв перемоги ніхто з нас не розглядає. Питання в тому, коли це буде, питання в тому, якою ціною і можна зменшити втрати ворога і, наприклад, українські ризики можна збільшити. Є різні нюанси. Хтось є нашими союзниками, хтось може стати нашими союзниками потенційно. Зміна політичного поля теж можлива, але тим не менш ми говоримо, що ніхто, ані ми, ані світ не сумнівається, що Крим є українською територією. Тим не менш, пане Ісмаїле, от ви, якраз будучи мешканцем Криму, буквально в перші дні ви пішли захищати, воювати не за Крим, тобто а саме за Україну як цілісну державу. От скажіть, будь ласка, що це для вас це було за рішення? Тому що не просто розуміти, що мені ще Симферополь звільняти, мені ще рідну домівку звільняти, а тут я, значить, іду на якийсь Донбас. От як для вас оця історія окупованих територій і боротьби за українську цілісність? І от того, що до Криму, до звільнення Криму ще далеко? деокупованого Криму повністю звільненої України. Знаєте, якщо Донбас, Донецьк, Луганськ, Донецька, Луганська область, це не буде повноцінної деокупації Криму. Цього в принципі не може бути. В мене ніколи не виникало думки там воювати виключно за півострів Крим. Я розумів повністю, що треба відстояти на початку широкомасштабної, треба було відстояти столицю, що ми дуже успішно зробили. А вже час покаже, я думаю, ми докладемо максимум зусиль для того, щоб був повністю деокупований та територія всієї нашої країни. Себе бачите, от ми деокуповуємо Крим, Україна деокуповує Крим, ми входимо, ви бачите для себе можливість повернення? От як взагалі, ви фантазували на те, як я повертаюся? І чи можливо це для вас? Звісно, фантазував. І я, якщо це можна так сказати, що в мене навіть, як скажемо, є якийсь план, да? Для кожного чоловіка, кримського татарина, більш кримчанина, якого окупована батьківщина, це унікальний шанс, знаєте, бути тим, хто деокупує свою батьківщину. Це шанс для будь-якого чоловіка. І я впевнений, що ми обов'язково зайдемо в півострів Крим, деокупований півострів Крим. А яким ця перемога буде, в принципі, це можливо зарано казати, але можна аналізувати, що я впевнений, що Крим буде деокуповано повною блокадою півострова, як з моря, так і з сухопутної частини материкової України.
Чому я питаю? Тому що Можливо, розумієте, я от хочу поточнити, тому що в мене є, наприклад, я багато спілкувалася з хорватськими військовими, які звільняли окуповані території Хорватії. Тобто вони пішли воювати, вони звільняли свої землі від сербів, які окупували їх. Це була довга, тривала окупація. Тим не менш, хорватам вдалося. І от ті військові вони пояснювали, вони кажуть, розумієш. Оце мій дім. Я навіть купив тут собі там дачу чи відбудував дім. Я приїжджаю раз на рік в відпустку, щоб вони, сусіди, пам'ятали, хто я. Приїжджаю не один, а з товаришами, побратимами. Але жити серед, бо там залишилося багато тих, хто якраз виганяв з будинків хорватів. Він каже, я не можу. Тобто, от наче скривджена земля. І от тут виникає питання, що ми постійно кажемо, от ми звільнимо Крим, кава в Ялті. Але є реальність, в рамках якої, от я просто хочу, щоб наші режисери показали, от мені трапилася ця інформація, от, наприклад, повідомлення Ходорковський лайв, вони повідомляють про людину, серійного доносчика Олександра Таліпова. Це людина, яка їздить Кримом сьогодні, і от він постійно доносить на людей, які, наприклад, от один там мешканець Первомайського, він був затриманий по доносу цієї людини, цього Таліпа. От я прошу, покажіть його фото, бо оце от треба знати в ліцо. Він їздить, він підслуховує, і він от доніс на людину, яка була затримана за те, що вона плюнула в коробку для пожертв учасникам так званої СВО в магазині. От Таліпов побачив, доніс. І таких доносів у нього багато. Він цим пишається, в нього є якийсь свій канал. І от ми ж розуміємо, що він не один. Ми ж розуміємо, що те, що відбувається там зараз, от ми боремося за звільнення Криму. Але чи буде нам там місце? От, пане Ісмаїле, як от з цим бути, от з такими? Я вас запевняю, що поки в таких, як Таліпов, є можливість скористатись путінським мостом через Керченську протоку, такі Таліпові в першу чергу втічуть з Криму, як тільки запахне жареним, як кажуть в Росії. А ті, хто спробують, звісно, таких буде багато, і по всьому міжнародному праву, да, ми маємо відноситись до них, там, рахуватись з їх правами вже в деокупованому Криму. Але я думаю, що за час військово-цивільної адміністрації, я сподіваюся, що таке буде після деокупації Криму, у нас буде унікальна можливість провести такий аналіз і певну роботу з такими, як Таліпов, якщо вони, звісно, що залишаться. І ці військові, всі кажуть, що ми проведемо дійсно колосальну роботу і прийде до цього роботу. Росіяни, які приїхали з початку 2014 року, не всі вони там погані, ми це знаємо, це є реально хороші люди, які допомагають боротьбі кримськотатарського народу. Я не буду казати, ви їх знаєте. Але ті, які просто приїхали для того, щоб там грітися нашим кримським сонечком, да, на наших пляжах, то їм буде поставлена вимога. Я думаю, це буде певна така процедура. Буде можливість отримати українське громадянство, але яким чином вивчити, звісно, українську мову, історію України і кримськотатарську мову для того, щоб жити, якось користуватись благами українського Криму. Це я так бачу. Ви знаєте, можливо, буде інший механізм, я не знаю. Можливо, як кажуть, вже придумали цей певний механізм, знайшли той інструмент. Але я думаю, що на час, знову ж таки повторюсь, на час військово-цивільної адміністрації, яка буде в Криму, 100% буде. І ми будемо, як військові, які деокупували цей півострів, будемо проводити певну роботу. А такі, так як Таліпові, це... Ви якраз і збираєтесь його деокуповувати і точно прийняти участь в роботі військових адміністрацій. Я вам скажу, що більше, що ми вже про це між побратимами і
і командирами ми вже спілкувалися з цього приводу, і нам треба будь-що зробити так, щоб ми були серед тих, які знають, що робити, і будуть це робити дуже ефективно, тим більше Крим наш, Крим кримсько-татарський, Крим Україна. І хто, як не ми, знаємо всю географію, і не тільки географію, історію нашого півострова. Колишній політв'язень, боєць ЗСУ, і я так сподіваюся, що працівник військової адміністрації деокупованого Криму, людина, на яку ми покладаємося щодо підготовки якраз звільненого Кримського півострова до появи там українських туристів. Ми повертаємося до розмови з Сулейманом Мамутовим. Пане Сулеймане, от ми говоримо, все це звучить дуже весело, от ми заходимо, ми докупуємо, але справа полягає в тому, є реальність, в рамках якої таке враження, що ми знову Якщо можна, так. Хотів трохи додати і повернутися до реальності і до вашого питання, частиною якого я не покрив, щодо того, як це буде сприйнято людьми на окупованих територіях. От цей сценарій, де Україна знову ж таки отримує гарантії безпеки. І ми розуміємо, люди в небезпеці а люди залишаються в небезпеці. Мені здається, що найкраще вихід з цього, або найкраще рішення, яке можна знайти, це чесна комунікація. А чесна комунікація, вона буде заснована на певних фактах і на прийнятті реальності. При тому, що Україна героїчно відбивається останні 2 роки, мобілізаційні потенціали Російської Федерації і України не є співставними абсолютно аж ніяк. І в такому темпі, в такій динаміці збройне протистояння не може тривати роками, очевидно. І, можливо, про це варто прямо комунікувати. Це я зараз просто як гіпотезу надаю, що є ризик, реальна загроза втрати державності як такої і суверенітету. І обираючи між цим, зважаючи на ту реальність, яка склалася, зважаючи на те, що зараз це неможливо, можливо, треба, знову ж таки, багато разів повторювати, що це не означає, часто артикулювання, воно допомагає. Це жодним чином не означає відмову України. Зафіксувати це в тому числі в договорах, в будь-яких інших політичних документах з союзниками. Що це не означає ані того, що Україна відмовляється від території, ані того, що союзники якимось чином визнають результати спроби анексії. І я хотів би тут повернутися, чому я виділив Крим. Запитаємо себе, чому Трамп і Ілон Маск говорять такою риторикою, де вони фактично повністю ретранслюють нам російський міф про ісконну русскость Криму. Вони, будемо чесними теж і визнаємо реальність, для багатьох на Заході єдине, що проводить зв'язок між Україною і Кримом, це міжнародне право і ота казка про подарунок колись Хрущова. Тобто багато в чому західний істеблішмент, він з'їв російський міф про ісконну русскость Криму. Щодо інших територій окупованих, чи то Херсонська, чи то Запорізька, Донецька і Луганська область, таких сумнівів на Заході немає у наших союзників. І це саме те, чим обумовлювалася така квола реакція адміністрації президента Обами під час окупації 2014 року. Тому тут дуже важливо підсилити, знову ж таки, нам треба з одного боку підважити російський міф. Я не вбачаю іншого шляху, окрім як визнання українським суспільством, українською державою, того, що Крим є національною територією його корінних народів. А з іншого боку, треба посилювати зв'язок України з Кримом і щільність, не претензій навіть, а щільність і розуміння того, що Крим дійсно є українським, тому що це, окрім, знову ж таки, між всіх положень міжнародного права, це є воля його корінних народів, які Україна визнала і Росія не визнає. Це важливо, тому що те, що ми говоримо, це дуже важливо, що Крим, коли ми зміщуємо акценти, ми говоримо про Крим як про
батьківщину корінних народів. Це дійсно посилює українську позицію на міжнародній арені, це руйнує міф про спір між Росією і Україною через якусь територію, яку одні колись невідомо як ісконно отримали, інші якось невідомо як їм подарували. Все це очевидно, але все це крутиться навколо взагалі-то існування самого кримсько-татарського народу. А ми говоримо про те, що це не тільки питання фізичного винищення. Людей можна асимілювати, можна відправити на війну за 20-30 років, вже за 10, як мізки. Що нам з цим робити? Тому що ми говоримо про збереження кримсько-татарського народу як програму мінімум, про збереження його суб'єктності, про надання йому суб'єктності. Ну, тобто кримські татари на міжнародній арені мають говорити про український Крим, кримські татари. Якщо всередині України українці мають говорити з українцями про необхідність нарешті надати, тому що це в українських інтересах, надати кримським татарам механізми реалізації вже визнаного за ними права, то на міжнародній арені, щоб покласти край всім цим Сарам Вагіхнехт, всім цим Трамповим маскам, мають говорити кримські татари. Погоджуюсь. Для цього потрібно надати можливості і створити умови для максимального посилення суб'єктності кримсько-татарського народу. І тут ми повертаємося до того, що ось цей міф свого часу, ну, що нам казати про Трампа і Ілона Маска, якщо навіть сама українська держава від самого початку теж жила фактично в цьому міфі. Ми подивимось на конституційний процес, який почався в 92-му році і завершився в 96-му, і про те, як формувалася Конституція. Я зараз не буду фокусуватися і зосереджуватися на тому, що, в принципі, є створений певний міф щодо дуже високої якості нашої Конституції, бо не мені пояснювати про ось цю закладений механізм конфліктів між законодавчою і виконавчою гілками влади. Але візьмемо лише розділ 10 Конституції України про Крим. Цей розділ був від нуля і до самого завершення написаний комуністичною партією Криму і України на замовлення Російської Федерації. Це одна з перших дуже вдалих інформаційних операцій. Якщо національна територіальна автономія. Звучить бредово, якщо чесно. Так не буває. Так вона національна чи вона територіальна? Ну, тобто, і от починаємо з цього. І це теж результат того, що свого часу суспільство, воно з'їло, так би мовити, частину цього міфу. Якщо послухати стенограму засідань Верховної Ради в ніч, коли приймалася Конституція, в червні 96-го року, то там дуже часто можна почути, коли спікер каже: «Шановні, ми ж прийняли всі вимоги кримчан. Кримчани нам дають тут автономію». Хто ці кримчани? Це якраз, тут дуже важливо зауважити, що це сесія Верховної Ради, де не було жодного кримського татарина в цій сесії. По-друге, той проєкт, він був створений, звісно, що комуністами, знову ж таки, в Криму. Він був поданий в Київ, і це був певного роду компроміс на вимогу комуністів, всіх інших шовіністів. Ми просуваємо автономію. Яка ця автономія? У багатьох не було жодного розуміння. Це автономія кримчан. Якщо ми подивимося, знову ж таки, на список кримчан в Верховній Раді України, от скликання станом на 96-й рік, там нема жодного представнику корінного народу. Це один. Є формально один Караїм, наскільки він себе ідентифікував, я не скажу, але він теж був в тій парадигмі. І ще один важливий момент, що не було, знову ж таки, розуміння, а кого має захищати ця автономія. В принципі, а нащо ми її створюємо? Було якесь посилання про те, що колись існувала в Криму автономія, яка де-факто захищала права корінних народів, були там окремі райони кримсько-татарські, караїмські. Цього розуміння під час конституційного процесу не було. І ми маємо результатом той факт, що фактично розділ 10 Конституція України з одного боку є продуктом,
є продуктом Російської Федерації через своїх агентів в Криму. Є бомбою, нардепів. яка закладена Так. під українську державність. І друге, це розділ, який, як би це не було сумно, я розумію, що така була ситуація, де до 2014 року державність України була теж суб'єктність українців, українського народу і державності, вона була під питанням того, що ми будуємо, яку державу. Так? Тим не менш, розділ 10, треба це визнати, він закріпив результати геноциду 1944 року. Тому що там немає нічого про роль корінних народів в тому, як буде взагалі вирішуватися доля Криму, хто матиме якийсь голос, хто не матиме. Там про це немає ані слова. І ми можемо згадати слова В'ячеслава Чорновола, який казав, що єдина автономія, яка може існувати в Криму, це автономія кримських татар. Так. І це було не проголошено, але, знаєте, тут я просто слухаю вас, я згадую, що я задавала питання Леоніду Кравчуку, бо він приймав вже участь в агітації ще під час референдуму 91-го року кримського, цього про створення цієї автономії. І я задавала йому це питання, тому що питання, яке саме кримські мешканці голосували на цьому референдумі, це, більше того, проти проведення цього референдуму, безумовно, були кримські татари, була заява Меджлісу. В цьому питанні було, чи визнаєте ви Кримську автономію суб'єктом підписання союзного договору. Тобто, в принципі, я задавала йому питання, я кажу, Леонід Макарович, а чому ви, будучи головою УРСР, тобто функціонерами УРСР, коли мова вже йде про, йдуть розмови і підґрунтя для української державності, чому раптом ви їдете в Крим і разом з Багровим фактично проговорюєте, підготовуєте референдум про фактичне від'єднання Криму, створення окремого суб'єкта союзного, як, мовляв, це вже не українська земля, це вже якась союзна республіка невідомого. Абсолютно. Тобто це ж очевидно, це сепарація. Більше того, росіяни, до речі, саме на цей референдум, вони досі посилаються, чому вони в 2014 році влаштували цей шабаш. От, пане Сулеймане, і от ми постійно крутимося навколо того, що без визнання кримських татар, їх наявності, їх суб'єктності, надання їм прав, без підтримання. Ми не можемо рухатися далі. Ми от говоримо, 20 років буде тривати ця окупація, 5 років чи завтра. Але якщо там нема кримських татар, це знову вся та сама бомба під українську державність. І я би хотів тут додати дуже важливий момент, що це бомба під українську державність, яка знову ж таки була закладена десь починаючи з 92-91 року, коли була проголосована, коли надали статус саме такої незрозумілої автономії Криму, в той час, як під час голосування за референдум про незалежність України, в Криму ця кількість тих, хто підтримував, була одною з найменших. Там було майже на межі 54%, якщо я не помиляюся, на той момент вже досить багато кримських татар репатріювалося. Загальна позиція Меджлісу була про повну підтримку української незалежності. Тобто кримські татари... Кримчани не ходили голосувати. Я не знаю, багато хто, наскільки я пам'ятаю, що там була маленька явка. І мені здається, що оці 54% з тих, хто прийшов, це кримські татари. Тобто свого часу кримські татари виступили одним з ключових елементів формування української державності. І на це теж треба зважати, що це була така офіційна позиція, це було розуміння того, хто є дійсно союзником, де у нас сходяться і є спільні цінності. Це не просто мої там вигадки, знаєте, і рефлексії на минуле, коли я був ще сам дитиною. Я просто переглядав буквально нещодавно архів Кримської світлиці з 92-го десь по 90 чи 93-го року, саме коли вона вийшла з першого номеру до 96-го, там постійно акцентується про те, що немає, що найбільшими такими українцями і захисниками української державності в Криму є саме кримські татари. І там є багато матеріалів, де, наприклад, Мустафа Джемілєв піднімає питання
про захист прав української громади в Криму, про відсутність нормальної їхньої репрезентації пропорційно до кількості населення в парламенті Криму. І от такі моменти, вони найчастіше піднімалися саме з боку Меджлісу кримськотатарського народу. Так само, як і про загрозу, про загрозу російської окупації і постійні якісь заяви, постійні дії, які були спрямовані вже тоді на окупацію. Це ж не продукт 14-го, навіть не 10-го, навіть не 2008 року. Підготовка до окупації Криму почалася наступного дня після проголошення незалежності України. Ми пам'ятаємо там слова спікера Держдуми до посла України про те, що якщо ви не будете з нами, ми будемо воювати, а лише з нами ви можете бути цілісними і повноцінними. Це зараз щось, що ми взагалі не можемо цього уявити. Але тоді це було певним варіантом норми. І от нам для того, щоб змінити цю парадигму, нам потрібно повертатися до того, що саме має стати майбутнім Криму, що має стати метою автономії, чому кримські татари, врешті-решт, її просять. Які мають бути механізми, це вже друге. От саме питання зміцнення української держави через надання автономії кримцям має бути першим, що ми маємо проговорити з суспільством. Друге, це те, що автономія, по суті, це є великий такий акт відновлення справедливості, повернення свого дому кримським татарам не лише фізично, але і в такому повноцінному в всіх інших аспектах відновлення політичних прав, можливості впливати на ті рішення, які будуть прийматися в Криму, можливість навіть брати нормальну повноцінну участь у дискусіях щодо майбутнього Криму, навіть коли він окупований, будь то Рада безпеки чи президент України. На сьогодні ця можливість є певним чином обмежена, тому що Меджліс кримсько-татарського народу, він все ще не набув, йому не надано правового статусу. Я хотіла спитати про цю інституційність. Вона нібито знову ж таки визнана, але немає механізмів. З іншого боку, є ж теж об'єктивна реальність, про яку ми маємо говорити. Якщо ми говоримо про тривалу окупацію, ми маємо розуміти, що оце відповідь на питання, чому кримські татари просять цю автономію, чому вони наполягають на статусі. Тому що Росія, як країна, імперія, як завгодно, не зацікавлена в збереженні, відродженні і суб'єктності народів, які її населяють, в тому числі кримсько-татарського народу, ба більше кримсько-татарського народу на своїй землі, яку Росія оголосила своє. Вона не український Крим оголосила своїм. Вона оголосила кримсько-татарський Крим спочатку своїм, коли заперлася туди в 1782 році. І вона просто винищує господаря. Україна єдина країна, яка може, в принципі, допомогти кримським татарам відродитися, повернути на своїй землі, вкорінитися, відбутися, і це ж і розвиватися далі, тому що ми говоримо, що тут зараз питання йде про виживання, але ж і розвиток. Ми говоримо про народ, який був одним з таких важливих в Європі, сучасних, модерних. Слухайте, в Ханському палаці Мольєр гралися оці п'єси Мольєра, які були тоді просто такою модерном в сучасній Європі. Тобто це все припинилося. І от питання в мене, воно важливе, тому що ми повертаємося до того, що крім визнання, потрібні дії. І вони потрібні зараз. Бо може так статися, що люди є, але їх вже нема. Є Меджліс, якийсь визнаний Меджліс, а самого Меджлісу немає. Якщо ми говоримо про 20-30 років, об'єктивно. Курултай – це люди похилого віку. І вони не переобираються. Може так статися, що коли Крим повертається, його населяють якісь люди, які абсолютно не пам'ятають ні мови, ні того, що таке політичні права, що політичні права є політична відповідальність. Тобто це абсолютно, які не вміють впорядковувати інститути, і які є фактично. От що з цим робити? Я впевнений, що питання суб'єктності кримсько-татарського народу –
це рух, який необхідний з обох боків. З боку української держави необхідно відновити дискусію, яка була зупинена, я сподіваюся, що зупинена, а не припинена, в 2018 році про ось саме той робочий проєкт змін до Конституції в розділ 10, де автономія Криму мала б базуватися, за яким автономія Криму базується саме на невід'ємному праві кримсько-татарського народу на самовизначення в складі України, як невіддільної складової української держави. Це раз. Необхідно поновити цю дискусію, і якщо цей проєкт застарів, то що можна в ньому змінити, зважаючи на ті трансформаційні процеси, які все ще тривають і продовжуються в самій Україні, і які в тому числі пов'язані з реформою децентралізації, з іншими реформами, які передбачені переговорною рамкою з Європейським Союзом. Тобто зміни будуть постійно, але є якісь фундаментальні опори, від яких Україні не варто відмовлятися, бо, на моє переконання, таким чином вона відмовиться де-факто від Криму. І це саме розмова і дискурс про те, як ми будемо змінювати зміст і наповнення автономії. Що це буде? Як буде реалізовуватися право кримсько-татарського народу, як корінного народу, і, до речі, кримчаків і країмів, на отримання вільної, попередньої та поінформованої згоди, коли приймаються рішення, що стосуються не тільки їхніх внутрішніх питань, але і території, яка є їхньою територією. Яка буде роль Меджлісу? Ми вже більше року не бачимо цього поступу, коли в наданні правового статусу Меджлісу. Тобто політично він визнаний, але потрібно пройти процедуру, яку Кабінет міністрів затвердив. Меджліс по ній всі необхідні кроки зробив, але ми не бачимо рішення вже більше року. Якщо це порівняти з, наприклад, рішенням Кабміну про створення Національної комісії з питань кримськотатарської мови, то тут було все набагато швидше. І це мене приводить до таких трохи теж сумних висновків, прикрих, що ті рішення, які пов'язані напряму з кримськими татарами, які пов'язані з його певним таким культурним життям, з його культурним з аспектом або виміром культурним і мовним, тут рішення приймаються досить швидко. Слухайте, але це позиція колонізатора. Коли йдеться про політичні пісні, права... От ваші чебуреки, окей. А там, де ваша політична суб'єктність... Коли політичні права, ми бачимо, що є певна затримка. Тут, звісно, що необхідно змінювати сам підхід держави, уряду і розуміти, що це є дуже важливим. Це один момент. Тобто тут багатий простір для дискусій, їх потрібно поновлювати, їх потрібно легітимізовувати, і про них не можна забувати. А другий аспект, він стосується безпосередньо самого кримськотатарського народу. Як кримці в тих умовах, що зараз у нас складаються, як вони підтримують і посилюють, що дуже важливо, свою суб'єктність. Абсолютно вірно. Не для кого не є там великим секретом, який є середній вік делегатів Курултаю і членів Меджлісу кримськотатарського народу. А що, якщо окупація триватиме 20 або 30 років? Що ми будемо з цим робити? Є певний приклад Польщі, коли в 1939 році у нас є уряд в екзилі, він іммігрував, і остання країна, яка його ще визнавала, це було десь на початку 70-х, 72-й рік, остання країна, яка ще визнавала цей уряд в еміграції. Це теж було пов'язане з тим, що він нормально, не було процесів оновлення. Я повністю визнаю, що на сьогодні неможливо провести вибори до Курултаю кримсько-татарського народу. Але це не має стати таким вироком для системи національної системи представницьких органів і інститутів. Бо якщо ми не будемо абсолютно нічого робити, то ця система просто вмре, і це треба визнати, прагматично визнати, що от будуть тривати роки, і може настати один день, коли не стане останнього члена Меджлісу кримсько-татарського народу. Що тоді залишається для наступних поколінь? Чи ми маємо повертатися в період, коли
на початок 90-х, коли у нас або в 80-х, коли у нас немає цього всього, і ми діємо як ініціативні групи. Але це небезпечно. Це дуже Це небезпечно. втрачає оцю спадковість Це дуже політичної небезпечно. інституції. Як юрист, я вважаю, що можна знайти рецепти, як з цієї кризи вийти. Бо рано чи пізно і з роками питання так чи інакше до легітимності воно буде виникати. Так само, як воно сьогодні вже починає виникати потроху до української влади. І якщо ви помітили, сама по собі дискусія про вибори, вона не є табуйованою, вона не є ветованою в українському суспільстві. Те ж саме дуже важливим є для кримськотатарського народу. Я впевнений, що можна знайти певні шляхи, певні рецепти того, як ми продовжуємо життя меджлісу. Певну формулу можна завжди винайти. Найголовніше, щоб це відходило від самого меджлісу кримськотатарського народу. Бо це не може відходити від будь-кого, хто не був обраний. Треба теж визнати, що кримські татари розбудували дуже потужну систему цих національно-представницьких інститутів. В 2013 році, за рік до окупації, ми провели перші прямі демократичні вибори, де за різними оцінками взяло участь явно більше 50%, а може і під 60% кримських татар в цих виборах. Тобто це легітимний інститут, який нам не можна втрачати. І так, це не будуть через вибори, це буде трохи, можливо, інший рівень легітимності, але я впевнений, що можна провести низку і масштабні консультації навіть з Кримом. Цей зв'язок не переривається. Консультації, які не обов'язково будуть суперпублічними, особливо коли це стосується наших співвітчизників в окупації, бо це загрожує їм небезпекою. З тими, хто виїхав з Криму, це досить велика частина кримців, які виїхали в вересні 2022 року, і після, коли почалася активна кампанія мобілізаційна в Російській Федерації, яка, звісно, що розповсюджувалася і на окупованій території. От необхідно провести ці такі широкі консультації, задіяти обов'язково Всесвітній конгрес кримських татар. І винайти той механізм, де сам ініціатор, суб'єктом цього посилення і оновлення меджлісу буде виступати меджліс. Ніхто за нього не зможе це зробити, бо на сьогодні ця легітимність є лише в нього. Слухайте, вам не здається, що це тісно пов'язано з владою і завдачами, які стоять? Тобто з тими можливостями, суб'єктність – це наявність можливостей. Тому що коли є орган влади національний, меджліс, Курултай, є народ, є певні речі, де цей орган має виконувати ті чи інші функції, представницькі туди, засідати в тих та комісіях. Тобто є потреба реалізації цього права і влади. Відповідно, виникає потреба в людях. Тобто побудові і розширенні. Ми ж говоримо зараз, що насправді, коли мова йде про народ, діаспора якого настільки велика, що насправді задачу цього народу, коли він має суб'єктність на своїй батьківщині, воно розширюється колосально. І це більше, ми ж говоримо про те, що, пробачте, ця структура, яка є зараз, це не означає, що це все, що ми хочемо мати, умовно кажучи. Тобто Так. Інституції мають розвиватися. Це те саме, як з мовою. Для того, щоб мова розвивалася, вона має стати мовою влади і має відбутися позитивна дискримінація. Ми говоримо про владу. Ми знову повертаємося до... Я з вами повністю погоджуюсь. На моє переконання, питання збереження інституційності представницьких органів кримськотатарського народу має бути серед стратегічних і одним із найперших пріоритетів національної безпеки української держави. Тут необхідна підтримка обов'язково від держави в тому, щоб цей орган міг функціонувати. Тут необхідна якась підтримка ресурсна для того, щоб він зміг зробити ось ці трансформаційні зміни і оновити свій склад. Тут, тобто, підтримка обов'язкова. Ініціатива, як на мене, все-таки має перша готовність робити це. Внутрішні процеси. Ніхто не зробить за наш народ, але підтримка держави, вона дуже важлива, саме така, більше операційна. В жодному випадку це не має бути втручання в прийняття рішень чи щось ще, але, будь ласка, надати правовий статус,
Бо це ж розв'язує багато інших питань. Це розв'язує питання того, як офіційно вже, відповідно до правової реальності нової, уряд України і органи виконавчої влади так проводять консультації з Меджлісом відповідно до постанови, яка не може ще бути задіяною через те, що немає цього статусу. Це може посилити караїмський народ, тому що в них одне з прагнень, я не хочу багато за них говорити, щоб теж не виглядати старшим братом, але після консультацій широких з організаціями караїмськими, в них є прагнення і бажання створити свій представницький орган. Що вони можуть подумати, коли вони бачать, що кримськотатарський народ, в якого, очевидно, більше ресурсу, все ще чекає цього, і що все ще немає розуміння в державі, а що ми будемо з цим робити? Ні, це має стати беззаперечним пріоритетом національної безпеки, якщо ми кажемо про те, що навіть незважаючи на різні сценарії, ми ніколи не відмовляємося від окупованих територій. Відновлюємо територіальну цілісність. Ми маємо готуватися. Це абсолютно пов'язані речі. Пане Сулеймане, я вам дуже дякую. Я вважаю, що нам треба продовжити цю розмову більш предметно згодом, тому що це дуже важливо говорити про побудову інституції, про побудову комунікації української держави з корінними народами і представницькими органами. Це вкрай важливий момент, тому що це момент, в першу чергу, національної безпеки і територіальної цілісності України. Подякуємо пану Сулейману Мамутову, члену постійного форуму ООН з питань корінних народів. Цю програму для вас провела я, Лариса Волошина. Дивіться нас, бо ми будемо щотижня піднімати дуже важливі і дуже кримські теми. На все добре.